Конференція відбувається вже вчетверте. До цього ветеранські організації збирались у Житомирі. Учасники розповідають, відгукнулись на прохання миколаївських побратимів допомогти зупинити спекуляцію навколо загибелі військового льотчика Владислава Волошина. Ми згодні змиритися зі смертю наших побратимів на Сході. Ми згодні змиритися вже в мирному житті зі смертю, але ми не згодні змиритися з тим, що політичні сили смерть наших побратимів використовують на свою вигоду. От. Наша мета – припинити це все. Ми не хочемо політичних спекуляцій. Для роз'яснення ситуації зі слідством у справі самогубства Волошина на конференцію запросили начальника Головного управління Національної поліції України в Миколаївській області Юрія Мороза. Присутні могли поставити правоохоронцю запитання та почути, на якому етапі знаходиться розслідування справи. Не можу я визначити ту чи іншу до кінця версію, поки я не отримаю результатів експертизи. Я це сказав. Немає експертизи, ще немає. Коли буде експертиза, і саме основне це експертиза, тому що технічні експертизи ми там розглядаємо і можливу версію, можливу, я в неї не вірю, але кажу, розглядаємо, до кінця не відкидаємо, поки не буде результати там необережне поводження зброї. Слідством також розглядаються версії доведення до самогубства та безпосередньо самогубство. Ветерани ж обурені тим, що на цій темі спекулюють політичні сили. Ми не хочемо політичних спекуляцій, ми намагаємось допомогти сім'ї в першу чергу. Це важка втрата не тільки для нас, це найважча втрата для сім'ї в першу чергу. От. І коли кожен раз спекулюється, неприємно. Крім основної теми, у представників громадських організацій, учасників та ветеранів бойових дій і волонтерів була можливість поспілкуватись про справи нагальні. Для присутніх на конференції таке спілкування – це обмін досвідом між різними містами України. Ми з хлопцями збираємось, обговорюємо свої інтереси, допомагаємо один одному, допомагаємо вирішувати питання, дивимося, що хто робить, в якій області. Це дає поштовх, щоб щось просувати у нас, щось вони дивляться, просувають у себе, чого немає у них. Це потрібне спілкування. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.